Всім привіт! Це Артур. Ви знову на блозі Voice of Changes. Сьогодні ми продовжуємо говорити про те, як стати тестером програмного забезпечення. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. Як же ж вивчити англійський? Особливо, як вивчити англійський з нуля швидко і ефективно. Розкажу я вам про свій досвід вивчення англійського з нуля. Як ви пам'ятаєте, в школі і в університеті я вчив німецьку мову, і тому англійський мені доводили вчити з нуля. І для цього я знайшов таку дуже чудову програму, називається вона Rosetta Stone. Знайти її дуже легко. Пишете Rosetta Stone в Гуглі чи в Яндексі, і одразу перша ссылка – це буде офіційний сайт. Давайте перейдемо на офіційний сайт. Подивимося, скільки коштує ця програма. Ось перейшли, як бачите, програми не з дешевих, але, в принципі, я вважаю, що її варто купити через те, що дуже-дуже класна програма. І вважаю, що програмісти і взагалі ті люди, які створювали цю програму, проробили дуже велику роботу, і вони повинні за це отримувати гроші, тому що це їхня зарплата. Звичайно, я розумію, що ця ціна для України завелика, і скажу наступне, що цю програму можна знайти в інтернеті безкоштовно. Я, звичайно, не закликаю вас робити це і взагалі не підтримую це, але скажу, якщо у вас немає можливості придбати цю програму, то її можна знайти безкоштовно. Так само прописуйте в пошуковику Rosetta Stone безкоштовно чи безплатно, там, на якій мові ви захочете, і ви знайдете цю програму безкоштовно. Ну що ж, продовжимо. Чому я вибрав цю програму? Спочатку я взагалі не знав, що це за програма. Я просто по гарних відгуках її вибрав, по тому, що про неї писали люди і як вони були задоволені. Тепер я хочу поділитися своїм досвідом і також розказати, чому задоволений нею я. Взагалі, один з таких факторів, який відштовхує від програми, спочатку, лише спочатку, це те, що вивчення граматики, воно відбувається інтуїтивно. Тобто, тут ніде не написано ніяке правило. Тут не написано, що, наприклад, ось такі-то слова читаються так-от, в таких-то випадках пишуться так-от, а от-от винятки з правила, отак вони пишуться ось тут. Тут проходить це інтуїтивно. Взагалі, програма, вона побудована так, як от дитина вчить свою першу мову. От, наприклад, ви коли були в дитинстві, ніхто вам не розказував, наприклад, як говорити мама, як говорити папа, як говорити, наприклад, що папа пішов, а мама пішла, а не пішов чи пішло. Тобто дитина просто на досвіді вивчається, на досвіді спілкування з батьками, на досвіді спілкування з іншими людьми, вона вивчає граматику. Так само в цій програмі. Тут ніде не буде написано правила, але ви граматику будете вчити інтуїтивно, просто на різних прикладах. Тобто будуть приклади що якоїсь однієї ситуації, приклади іншої ситуації, і буде по-різному написано. І ви будете розуміти, що в такому випадку пишеться так, в іншому так. Але це буде не у вигляді якогось правила, а у вигляді більше якогось картинок. Інше, що мені дуже-дуже подобається, це те, що тут з вами постійно говорять. Говорять на англійській мові, говорять такий би віртуальний співбесідник з вами. Хоча він віртуальний, але це дуже-дуже важливо, тому що якщо ви читаєте, наприклад, по книжці, то ви там в голові думаєте, ви не можете не знати, як правильно вивчати цю, як виговарювати, наприклад, це слово, а тут вам все зрозуміло, бо ви все чуєте. Давайте приступимо, я вже ходу буду розказувати всякі нюанси, щоб вам було більш наглядно. Давайте нажимаємо старт. Програма запускається. В мене відкритий рівень 3. От, наприклад, у вас буде відкритий рівень 1. Рівень 1 складається з 4 юнітів. А кожен юніт складається от з таких 4 уроків. І кожен урок, ось такі, наприклад, завдання має. І в кінці от milestone, тобто екзамен. Ось. От core lesson, типа це основне заняття. Як би сказати, це починається, от, наприклад, кожне заняття починається з вступу такого. Ось, наприклад, 30 хвилин написано, да? Приблизно займає. Ось і далі от завдання, які потрібно виконати. Ну, давайте приступимо, я буду коментувати по ходу. Давайте почнемо.
Тут програма також дуже цікава. Ви мусите говорити. Є завдання, де ви повинні говорити. Повинні або відповідати на якісь питання, або повторювати просто те, що сказав ваш віртуальний співбесідник. І для цього це просто перевірка мікрофона для того, що він у вас нормально працює. Давайте продовжимо. One, two, three, four, five. Можна сказати 1, 2, 3, 4, 5, неважливо. Тобто мікрофон просто провіриться, що він працює. Ну, ми вчимо англійську, ми будемо говорити по-англійськи. Пішли. Ось. Тут ми вивчаємо нове слово. Це a fence. Тобто забор. Ось. І, наприклад, от вам показує на забор. Забор. І ви повинні вибрати, якщо ви зрозуміли, що тут показано в двох різних картинках, тобто це забори там і там, і там, ви повинні вибрати третю картинку, де є забор. Ось, вибираємо забор. A fence. Це просто A програма. garden. A garden. Це просто програма провіряє, чи ви, ну, правильно зрозуміли слово. Ось, a garden, тобто сад. І ми повинні вибрати сад, якщо ми це правильно зрозуміли. A garden. A swimming pool. І залишилась от єдина картинка, ми вже цю вибирали, і логічно ми розуміємо, що залишилась ця, і a swimming pool, це ми розуміємо під цим басейн. В даному випадку, якщо перевести дослівно, то плавальний басейн. Ось. A swimming pool. He's reading the newspaper in the garden. В цьому випадку, наприклад, слова he is reading newspaper, вже вони вивчені. Тобто нам залишається лише вибрати in the garden. Тобто це якби нове слово тут. Взагалі, от, тим, хто не знає англійську, вам може це здатись складним. Насправді так, бо це вже третій рівень. В першому рівні все набагато простіше. Там будуть просто основні поняття кольори, наприклад, там цифри і так далі. Тобто ви все зрозумієте, все по ходу, якщо ви почнете з першого самого уроку. Ось так, в принципі, проходить навчання. Наприклад, от, ми вибираємо цього чоловіка і так далі. This fence is broken. І ми розуміємо, наприклад, ось, ми вже this is broken, тобто поломаний, це цей і поломаний ми вже вивчили. Нам треба вибрати лише нове для нас слово fence, але якщо ми навіть ми його з минулого того завдання не запам'ятали, то ми можемо бачити, що тут зломане лише ось де. Тобто ми запам'ятаємо ще раз, що this fence, що fence – це оцей забор, це цей пліт. Пліт поломаний. He's eating lunch in the garden. Так, давайте щось таке, де ми повинні говорити. От, наприклад, speaking. Don't throw the ball in the garden. Don't throw the ball in the garden. Don't throw the ball in the garden. Don't jump over the fence. Don't jump over the fence. Don't jump over the fence. Don't climb the tree. Як бачите, я сказав не ідеально попереднє словосполучення, попереднє речення, і мені букви, які я неправильно сказав, не показує сіреньким таким. Давайте спробуємо ще сказати правильно. Don't climb the tree. Don't climb the tree. Як бачите, тут я сказав правильно. І тут різні є. Тут, наприклад, давайте подивимося, які є уроки. От pronunciation, listening – це слухання. Це коли, наприклад, ось, давайте попробуємо. Коли The glasses are in the dishwasher. Коли вам текст не показується, але ви повинні на слух сприйняти це слово. Тобто ви можете гарно читати, але на слух не сприймати. Ці завдання для того, щоб ви мову сприймали на слух. От зараз було сказано, що склянки знаходяться в посудомийній машині. Ось я їх додав. The chicken is on the stove. Ось. І таким от це для того, щоб ви просто слухали. Тобто ми вибираємо правильну відповідь і йдемо далі. Так. У нас також, і крім слухання, є розмови, те, що ми вже показували. Рев'ю це ні, граматика. Тобто граматика – це коли нам дають вибрати з кількох варіантів, який граматично з них правильний. Are my legs. Ось тут треба вибрати множину. These are my legs. Не this
для одини, а these. These are my legs. Is my arm. Тут однина. Це моя рука в однині. This is my arm. Are my eyes. Це мої очі, це множина, тут вибрамо these. Ось. І так там різні бувають слова, які треба брати. Писання дуже просто, це ті самі слова сполучення нам треба написати. Просто на клавіатурі набрати. Так, давайте pronunciation подивимося, що це таке. Це якби вступ. Як an arm. An arm. Pronunciation – це як правильно промовляти. A leg. A leg. A leg. Ось так. Що я можу вам сказати? І в кінці майлстоуну ми до нього ще повернемося. Що я хочу сказати? Для того, щоб ефективно вивчити англійську мову, виділіть їй, будь ласка, якийсь час кожен день. Тобто, якщо у вас є 20 хвилин, якщо у вас 30 хвилин, виділіть цей час. Ми спробуємо з вами підсчитати, скільки часу у вас піде для того, щоб вивчити всі 5 рівнів англійської мови. А якщо ви виділяєте 30 хвилин, наприклад, в день, всього 30 хвилин, ви проходите за цих 30 хвилин всього-навсього 2 уроки, 2 завдання. Так, 2 завдання одного уроку. Якщо у нас є всього завдань 20, якщо у нас є всього 20 завдань, то ви цих 20 завдань пройдете за 10 днів. Так, і далі, для того, щоб пройти 4 юніта, вам доведеться потратити 40 днів. А для того, щоб це один рівень, 4 юніта – це один рівень, це 40 днів, а 5 рівнів – це 200 днів. 200 днів – це приблизно 7 місяців, і якщо ви будете всього-навсього півгодини кожного дня витрачати на англійську мову, то за 7 місяців ви вивчите всі 5 рівнів англійської мови і зможете гарно спілкуватися на англійській мові. Як ви вже помітили, що всюди ви чуєте мову, всюди ви чуєте вимову, всюди з вами говорить віртуальний співбесідник. Перше, що добре, що ви чуєте цю мову, ви не чуєте, наприклад, з акцентом, коли ви ходите до якогось репетитора в себе вдома, там в Україні чи де ви живете, коли ви ходите, то репетитор говорить з вами з акцентом, з нашим акцентом. Якщо ви ходите там, вчили англійську в школі, якщо розмовляли зі своїми друзями, то всі говорили з акцентом. І ви також говорите з акцентом, бо по-іншому ви не чули. Ось, а коли ви вчите англійську і з вами говорите без акценту, і ви самі стараєтесь говорити без акценту, причому програма провіряє вашу вимову, то у вас дуже з'являється дуже гарна вимова, і ви починаєте говорити без акценту. Це дуже-дуже добре. Старайтеся говорити без акценту, старайтеся повторяти точно так, як говорить ваш віртуальний співбесідник, і у вас все вийде. Давайте ще подивимося, що ж таке майлстоун, який екзамен вас чекає в кінці кожного юніта. Це такі екзамен, це така якась вона така от просто ситуація життя конкретна, де вам доведеться просто говорити зі своїм віртуальним співбесідником в реальній обстановці, відповідати їм реальні фрази на його реальні питання. Це вас показують тут, ніби в дзеркалі, а це ваш колега, з яким будете говорити. Will you bring me the ladder? Yes, I will bring you the ladder. Yes, I will bring you the ladder. Я сказав, що принесу йому. Be careful, драбину. That ladder is very old. Він каже, що ця драбина дуже стара, будьте обережні. Is it broken? Yes, it's broken. Yes, it's broken. Ось так от, в принципі, проходить вивчення. Хоч співбесідник віртуальний, але доводиться з ним говорити реально, реальні слова. І тому, можливо, у вас немає досвіду спілкування, але вам буде легше говорити потім. Тобто ви зможете зустрічатися з людьми, хоч з реальними людьми в житті, які знають, говорять тільки по-англійськи, десь будете подорожувати. У вас вже не буде цього страху першої розмови по-англійському, тому що ви вже хоч говорили з віртуальним співбесідником, але з якимось там співбесідником. Ось, тому я бажаю
вам удачі в вивченні англійської мови. Рекомендую вам Rosetta Stone. Дуже-дуже крута програма. Лише потрібно виділити час. І я вам обіцяю, що зразу буде важко. Важко буде себе заставити кожен день сідати з англійською мовою. Але з кожним днем буде з'являтися наснага. Тому що буквально через там кілька тижнів ви побачите результат. Ви побачите, що ви почали знати англійську, ви почали в своєму житті, ви почали розмовляти трошки нею. Тобто ви почали розуміти взагалі англійську, ви почнете бачити, що ви розумієте пісні на англійській мові вже, ви вже почнете розуміти якісь фрази з фільмів і так далі. Вам це сподобається. І у вас появиться просто наснага і бажання вчитися, бо ви побачите результат. Ви бачите, що цих всього-навсього 30 хвилин в день дають вам результат, заради якого цих 30 хвилин варто витрачати. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на мій канал, бо буде скоро дуже багато цікавих відео, в яких ми проведемо такий міні-курс тестування програмного забезпечення. Він складатиметься з декількох уроків. Від початку до кінця це буде теоретична якась підготовка, як скласти правильне резюме, як пройти співбесіду на тестера з програмного забезпечення і так далі. Тому залишайтесь, буде ще дуже багато чого цікавого. Всім пока, вдалого вивчення англійської мови!